Політика.ua на каналі Рада вітає. Роботу парламенту обговорюємо разом із народним депутатом України Володимиром Мельниченком. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії. Отже, резонансним, мабуть, стала робота Верховної Ради саме у четвер, оскільки саме у четвер розглядалися ряд кадрових рішень. Ну, зокрема, Верховна Рада, зрештою, взялася за питання, що стосується Національного банку України, тобто відправила у відставку Гонтареву, попередньо заслухавши її звіт, і ухвалила рішення за нового очільника Нацбанку, ним став Якій Смолій. От, власне, скажімо, так як це відбувалося у Верховній Раді, в принципі, така ситуація була прогнозованою? Вітаю наших глядачів, вітаю 193-й виборчий округ. На сьогоднішній день я вважаю, що ситуація була прогнозована. Багато звинувачень від депутатів лунає в бік президента, що як президент 10 місяців не вносив, не що банк без голови, але ви бачили, що президент носить, а депутати підтримують чи не підтримують. І цей час весь президент міг внести і місяць назад, і два, і зразу міг внести. Але щоб зал проголосував, треба було домовитися з депутатами, з фракціями, і бачите, що сьогодні вийшли на голосування так званим пакетом. Слухайте, конституційна більшість, 342 голоси проти Гонтаревої. Ну, знаєте, Гонтарева, коли про неї проголосували всіх людей, вона прямо була щаслива, що її звільнили. Гонтарева свою місію виконала, Гонтарева свою роботу зробила, і багато звучить як і за Гонтареву, так і проти. Але, як я говорив, що ми живемо в демократичній країні, і звинувачувати людину, що вона там порушила закон чи не порушила закон, сьогодні люба депутатська фракція, любі депутати, які виступають проти чи за, можуть звернутися до правоохоронних органів. А створено багато правоохоронних органів нами, це і НАБУ, і САП, це незалежні органи. Якщо є порушення, сьогодні створені всі органи, їм дані всі інструменти, прийняті всі закони, ще тільки кажуть, дайте нам антикорупційний суд, і ми переборемо корупцію в нашій державі. Пане Володимире, з приводу Гонтаревої, заслухали її у сесійній залі, звільнили, а от, власне, наслідки є, що за час її перебування при владі, за 4 роки, хоча ви кажете, як є і плюси, і мінуси на її адресу, все ж таки вона говорить про те, що їй вдалося стабілізувати фінансову ситуацію в країні і, власне, перейти до гнучкового валютного курсу. В той час народні депутати говорили, що курс гривні за цей період було, сама вартість гривні впала втричі. Основне, що вдалося, ну, ви знаєте, що ситуація в державі була непроста. І політична, і фінансова. Війна – це є війна. І стояло питання не просто розвинути або там покращити, а стояло питання на перших порах – це зберегти банківську систему, не допустити дефолта, що, в принципі, і було зроблено. І так гривня піднялася, як сказав сьогодні один депутат, що в 2014 році вона була 11,5, сьогодні вона 26, але не збулися прогнози багатьох пророків, які говорили, що рухне банківська система, що в Україні буде дефолт, що від України відвернуться всі наші кредитори, і МВФ, і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. Цього не сталося. Я не можу, я не фахівець в фінансових сферах, я не можу сказати і не слідчий, я не можу сказати, чи Гонтарева порушила закон, чи не порушила закон. Одні виступають, називають якісь міфічні мільярди доларів, якісь фірми. Ну, це, я кажу ще раз, що це розголошується в Верховній Раді на всю нашу державу, на весь світ. І ці всі, хто це знають, що вони є факти, вони можуть звернутися в правоохоронні органи, і правоохоронні органи, і суд тільки зможе дати оцінку, переступила людина закон, є вона злочинцем чи ні. Це моя думка, і вважаю, що це думка всього демократичного світу. Принаймні, сама Гонтарева з парламентської трибуни, коли підсумовувала свою діяльність, наголосила на тому, що НБУ скерував до правоохоронних органів 12 заяв про скоєння злочинів
акціонерами банків, які працювали за програмою рефінансування. І от, власне, не погасили за останні 3 роки 45,5 мільярдів гривень. Як жінка, вона виглядала набагато краще, чим тим, коли вона була головою Національного банку. Виступала вона, робили сьогодні багато і таких виступала вона оптимістично. Ті, хто навіть був, що раніше такою злобою, сьогодні вони, я не бачив їхніх виступів злоби, була критика, це Верховна Рада, і кажу ще раз, але оцінку можуть здати, якщо Гонтарева закон порушувала, тільки правоохоронні органи і суд. Ну і в той же час відправили Гонтареву у відставку і тут же призначили нового керівника Якова Смолія. Український спікер наголосив на тому, що призначення нового керівника – це сигнал стабільності валюти, розвитку та стабільності фінансової системи, ну і, власне, сигнал для міжнародних західних партнерів. Ви голосували Яків, за, Яків, ви підтримали я Якова голосував Смолія. За. Яків Смолій. Які очікування від цієї кандидатури? Ми з ним зустрічалися на фракції, він, враження від нього приємне, це людина, ну, на перший погляд, не заполітизована. Це фахівець, як говорять фахівці з банківської справи, це фахівець, признаний в банківській сфері. І він, що мені сподобалося, він знаєте, не пітляв, не розказував там різні там легенди. Угу. На всі поставлені питання відповідав чітко, конкретно. В залі він себе сьогодні почував впевнено, виступав з трибуни впевнено, і зовнішня впевненість, і фахівець, і те, що він є фахівцем, те, що він признаний в банківських сферах нашої держави, і за межами її, це дає нам впевненість і нашим партнерам в те, що наша, що гривня буде стабільна, що банк буде проводити правильну фінансову політику всередині і зовні нашої держави. І сьогодні, нарешті, я вітаю всіх нас, що Національний банк України отримав голову. Угу. Це придасть більше стабільності, більше впевненості, але нам треба зробити так, щоб призначення Якова Смолія, щоб воно не просто нам додало впевненості, а щоб прийшов деякий час і наші громадяни, бізнес сказав, що да, так, дякуємо депутатам Верховної Ради, дякуємо президенту. Це та людина, на яку ми розраховували, і ми стали жити заможніше, у нас з'явилося більше впевненості, фінанси в завтрашній день. Ну, а задля цього, щоб і бізнес, і українці сказали дякую, українці все ж таки очікують, власне, як і бізнес, на дешеві кредити. Це основне завдання влади, депутатів, міських голів, президента, прем'єр-міністра. Можна говорити багато чого. Одні говорять за, другі і так гарно говорять, що слухаєш і 100%. Другий говорить проти, слухаєш, теж сам. Можна розказувати багато чого, але я кажу ще раз. Влада виконає свою місію і владу будуть підтримувати, коли простий українець скаже, що завдяки владі, президенту, прем'єр-міністру, депутатам, голові Національного банку, ми стали заможніші, в нас стало більше в холодильнику, в нас стало більше в наших кишенях. І ми з впевненістю дивимося своїми сім'ями у завтрашній день. Ну, і крім кадрових рішень, таких резонансних, сьогодні знову стояло питання у порядку денному про зняття депутатської недоторканності. Це вже 9-та процедура у Верховній Раді цього скликання за останній період. Власне, депутатську недоторканність було знято з депутата від опозиційного блоку Євгена Бакуліна. Відразу було проголосовано по черзі 3 подання, тобто і зняття, і затримання, і арешт. Також більшість народних депутатів віддали свої голоси за таке рішення. Ми в цій студії з вами не раз піднімали питання про депутатську недоторканність. Угу. Я 2 рази балотувався у депутата Верховної Ради і 2 рази говорив, що в нас є декілька проблем. В нас є проблема, якби в нас була довіра до суддівської системи, в нас не було б багато проблем. І в нас не було б багато проблем, дискусій, пов'язаних з депутатами, якби в тому вигляді, в якому є, зняли депутатську недоторканність. Я завжди голосував за зняття депутатської недоторканності, і всі
всі політичні сили, ідучи на вибори, заявляли, що як ми тільки пройдемо парламент, ми будемо ставити питання про зняття депутатської недоторканності. Але ми знаємо, що Вже говорять там чи в повному об'ємі, чи не в повному. Зараз деякі свою риторику змінили трохи. Зараз вже кажуть, що так треба знімати, але не повністю. Що ще повністю не можна знімати. Але я скажу так, що при всіх президентах, при всіх парламентах зняття депутатської недоторканності ставилося і виносилося в зал. І завжди, от ще трошки-трошки, і воно буде знято. І не вистачало ні часу, ні голосів. Хотілося б, я думаю, будуть ще голосування. Президент запропонував альтернативу, що давайте проголосуємо про зняття депутатської недоторканності з 2020 року. Вже з наступного скликання, так, щоб з наповненого складу Верховної Ради. Захочете депутатів. Тут же зразу знаходяться аргументи, що ті, хто не хочуть голосувати за зняття депутатської недоторканності, вони знайшли нові аргументи. Давайте знімемо недоторканність всіх. З суддів, з президента, з депутатів всіх. Але треба щось почати з першого. І якби, от кажуть, що нова виборча система змінить склад парламенту. Найбільше змінить склад парламенту – це зняття депутатської недоторканності. Тобто якщо сьогодні не буде більшість депутатів все ж таки йдуть Не більшість. Но якщо не буде депутатської недоторканності, багатьох облич, які сьогодні є в Раді, і є не перший раз, ми там не побачимо більше. Тобто їм просто буде не цікаво. Це моя думка. А от дивіться, от з приводу цієї недоторканності, я з вами погоджуюся, да? От зняли з Бакуліна сьогодні, ну рішення таке було прогнозовано, що в принципі буде подання. Давно вже і я не мав Раді, підтримано. Я не бачив вже. Да, але зняли, а Бакуліна і нема в Раді. Тобто, ну, а от яким чином виконати це подання, по суті, те, що ви сьогодні проголосували? Сьогодні... Тобто проблема в тому, що доки доходить час, да, проголосувати відповідне рішення, уже тієї відповідної особи немає в країні. Тут трошки друга ситуація. Чому? Тому що тут пов'язано не з скажімо, з злочином, з, ну, я не кажу, я не суддя, з великими фінансами. І як сказав Генеральний прокурор, що це розв'яже руки для Генпрокуратури, вона зможе проводити певні слідчі дії, виносити певні рішення, і це дасть можливу змогу повернути, як виступав Генеральний прокурор, мільйони доларів до нашого бюджету. Ну і найближчим часом, можливо, вже наступного тижня, вам доведеться у Верховній Раді голосувати ще одне подання від Генерального прокурора про зняття депутатської недоторканності із Надії Савченко. Наскільки я розумію, вже відповідне подання є у Верховній Раді, воно має бути опрацьоване профільним комітетом. І, власне, її звинувачують, вже тут вона фігурує у справі державного перевороту, організації теракту у Верховній Раді України. І Луценко, генпрокурор, виступаючи з парламентської трибуни, сказав, що навіть є докази у цій справі у Генеральної прокуратури. Ну, якщо генпрокурор говорить, я довіряю Генеральному прокурору. Давайте проживемо ще, там є процедура внесення, потім розгляд Головним комітетом, потім комітет повинен заслухати саму Савченко. Вона сьогодні з'явилася в Україну. Нарешті. Вона заявила, що так дехто з високопоставлених при владі, скажімо, чиновників, що вони причетні до розстрілів, тобто йде інформація на Савченко, вона захищаючись, нападає теж. Давайте, я думаю, що якщо Генеральний прокурор заявив це серйозні речі, значить є докази, як говорять, що є декілька годин записів, там відео, звукозаписів. Я думаю, що ці записи будуть предоставлені і Регламентному комітету, і Верховній Раді, і депутати будуть визначатися, голосувати чи не голосувати. Ну, дивіться, ми говоримо про нові органи, які сьогодні, антикорупційні органи, які сьогодні створюються в державі, там і НАБУ, і САП, і, от, власне, ще один орган, правда, не антикорупційний, а який буде займатися кримінальними справами, це Державне бюро розслідувань. Цього тижня також виносилось до порядку денного на початку пленарного тижня декілька законопроєктів, три. От, і всі вони три були провалені. Щоправда, там справа стосувалася таких технічних моментів, але так чи інакше, для того, щоб запустити цю інституцію у роботу, потрібно було обов'язково проголосувати відповідні документи. Ця рада при величезній її критиці війде в історію, це найбільш проукраїнська рада. Ця рада прийняла є декларацію, прийняла НАБУ, САП,
багато створила всі органи для боротьби з корупцією. Дала їм всі інструменти, прийняла всі закони. Сьогодні ще стоїть на кону антикорупційний суд. І кажуть, що якщо тільки буде антикорупційний суд, до речі, цього суду немає ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Європейському Союзі. Антикорупційні суди є десь в Анголі, там, десь там в Нікарагуа. Ну, буде він на Україні. Хотілося наскільки дієвим якщо буде треба, його? Якщо треба, я казав і кажу ще раз, що в нас є спеціалісти, які змішають з брудом і суд антикорупційний, і НАБУ, і кого хочете. Якщо тільки завтра візьмуть не того, кого хтось вважає за потрібне було брати, а треба брати того, піднімуть такий хай і стільки вилюють бруду, що я не думаю, що буде антикорупційний суд, хоче громадськість є бачення наших партнерів Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, буде суд. Але я кажу ще раз, спомните моє слово, що панацею він не стане. Хотілося б, щоб всі суди в нас були антикорупційні і щоб довіра в суспільстві була не тільки до елітного суду. Хоча я кажу ще раз, спомните моє слово, змішають з болотом, зроблять все, це через деякий час, щоб посіяти сумнів, і щоб була недовіра і до антикорупційного суду. Так само, як сьогодні з НАБУ і з іншими там з поліцією. Тобто це робиться штучно, на вашу думку, чи все ж таки не вистачає професіоналізму, щоб розглядати у нас дуже багато популізму, ці справи і доводити їх у судовому рішенні до кінця? У нас дуже, дуже багато популізму і дуже багато людей навчилися дуже гарно розмовляти. І я кажу ще раз, якщо когось Чисто в теорії візьмуть з якоїсь політичної сили або зв'язаної з політичною силою, ця політична сила підніме зразу хай, підуть звинувачення в предвзятості, в політичних замовленнях і таке інше. Ну так, до чого я веду? Що багато тому, таких, знаєте, гучних справ, так все красиво, так голосно починається, а потім притихає і тому, з часом. Нехай, кажу, звертаюся до всіх українців, не тіште себе надіями, що якщо ми проголосуємо за антикорупційний суд, у нас на завтрашній день не стане корупції в нашій державі. А чим тоді це себе довга, тішити, як змінити це довга ситуацію? Боротьба, це довга боротьба. І сьогодні тішить те, що ми створили органи, прийняли закони, і які, можливо, хтось сьогодні, маючи можливість і доступ до влади, зможе не попасти під слідчі дії. Але я вам даю 100%, скільки б влада не була, влада буде мінятися. І те, що ми прийняли, те, що ми зробили, буде доставати тих людей, які порушують закон, через рік, через два і через три. Угу. Боротьба дійсно з корупцією є. Це дійсно, і хто би що не говорив, це один тобто із самих великих наслідків реформи, побачимо згодом. Це великий зло для нашої держави і не тільки для нашої. Сьогодні наші партнери Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, прості українці, громадянське суспільство хоче бачити, що боротьба не просто йде з корупцією, а держава бере корупцію. Ну хоча ні в одній країні на 100%, скажімо, не побороли корупцію. Угу. Але сьогодні дійсно є бажання зробити це. Приймемо рішення по антикорупційному суду. Дасть Бог, будемо бачити, які будуть їхні дії. А дивіться, от боротьба з корупцією – це одна із вимог того ж самого Міжнародного валютного фонду для того, щоб отримати черговий транш Міжнародного валютного фонду. Ну от, власне, в першому читанні ухвалили закон про антикорупційний суд, а сьогодні призначили нового керівника Нацбанку. От, на вашу думку, це стане от певним сигналом для Міжнародного валютного фонду от, на шляху отримання цієї фінансової допомоги, цього кредиту? Всі ці кроки – це є сигналом нашим партнерам, Міжнародному валютному фонду, що прописана так звана дорожня карта, і Україна рухається, можливо, не так швидко, як би хотілося, і нам, і нашим партнерам. Треба сказати, що ми входимо в виборчий рік, дуже тяжкий рік, це буде дестабілізація і політична, і економічно будуть робити спробу. Це вибори і президента, і вибори Верховної Ради. І під час виборів приймати закони і рухати реформи дуже важко. Всі політичні сили думають про свій піар, а реформи, на жаль, якби це так, що сьогодні прийняв, а завтра є ефект. Беремо Польщу. Нам завжди ставлять приклад Польщу. Ті люди, які прийняли реформи в Польщі, їх прокляли на 10 років.
Але пройшло 10 років, реформи запрацювали, пішов результат, і сьогодні ці люди є героями Польщі. Так що чекати швидких результатів від реформ, їх швидко не буде. І 2019 виборчий рік, він ці процеси не прискорить, а тільки пригальмує. Тобто будемо очікувати, що і ваше скликання колись часом оцінять і похвалять українці, що ви прийняли найбільшу кількість законопроєктів і тих реформ, які, ну, скажімо, результати перші покажуть уже з часом. Нам би дуже хотілося, щоб пройшло не 10 років, а 5, щоб швидше наші українці відчули, що запрацювали реформи, що ми не просто рухаємося до Європейського Союзу, до європейських стандартів, а європейські стандарти приходять на нашу рідну землю. Ми хочемо жити в європейській, сильній, в країні. І так воно і буде. Дякую за розмову. Володимир Мельниченко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. І дякую, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.